Прем'єр-міністр України Олексій Гончарук не відповів на запитання нардепа, чому збирається приватизувати прибуткове підприємство «Волиньторф». На годині запитань до уряду народній обраниці Ірині Констанкевич вимкнули мікрофон, коли вона озвучила прохання пояснити, чому міністр розвитку економіки Тимофій Милованов не вбачає у роботі підприємства стратегічної складової для Волині. Олексій Гончарук занотував назву підприємства «Волиньторф» і зазначив, що робота таких підприємств – це просто бізнес, який повинен конкурувати на ринку. Шановний пане прем'єре, у мене два коротких питання. Перше, скажіть, будь ласка, коли буде вами виконане доручення президента щодо зарплат наших міністрів і керівників державних підприємств? Коли ми від вас почуємо звіт про мільйони зарплат Смілянського персонально і друге – Кравцова і, зокрема, його відпускні, які були нараховані? І друге питання – ми до вас неодноразово зверталися щодо прибуткового підприємства «Волиньторф». Це на Волині підприємство, яке наповнює бюджетом Маневицький район, Прилісненську ОТГ і усю соціальну сферу. І я хочу вас запитати, якщо ви в економіці не дуже розумієтеся, то чому міністр економіки пан Мі... Я вибачаюсь. Шановні колеги, ми домовлялися в час вкладатись, при всій повазі.